Вітаю всіх на каналі «Юний ентузіаст». Сьогодні відкрив сезон, перший раз вже насадив окуляри. Зараз знаходжуся на око. День вже почався і день обіцяє бути дуже насиченим. Тому що, так, найперше, що мені треба, приїхав я, заказав до автомобіля, хочу ТО пройти, заказав мастило, заказав всі фільтра. От, про це буде окреме відео, так як я роблю це завжди і закидаю в плейлист Seat Altea. Кому цікаво про мою машину, то є спеціальний плейлист. Туди я закину все. Так, забираю. Потім ще там до газової колонки маю одну деталь купити. І що? Вирівняв я тиск в колесах на око безкоштовно. Бо так в нас на шиномонтажі коштує 5 гривень за одне колесо, 20 гривень. От. Я щось не подумав, коли міняв на літню. А тепер тут проїздом, то думаю, вирівняю. Так, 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 і все було рівненько. Ну, я трошки передній підкачав там. Значить що, зараз лечу в магазин, потім в другий магазин, потім лечу додому. І що нас чекає ще сьогодні? Далі будемо сіяти моркву, працювати мотоблоком на городі. Можливо, можливо, але це не точно, бо завтра обіцяє бути дощ, мабуть, не будемо цього робити, фарбувати браму. І сьогодні перший раз мотоблоком на люди йду. Буду працювати не на своєму городі, а на іншому. А також маю ще заїхати до одного експерта по одній важливій темі, яку я хочу почати. І сьогодні буде початок. Дещо в нього візьмемо і завеземо в село. І найближчим часом про це буде все детальніше. Так що, якщо вам цікаво, то залишайтесь. А я починаю вирішувати ті всі задачі. Все, я вже затарився. Так, тільки покажу чуть-чуть, а все решта детальніше, то я маю добру традицію знімати відео про це детальніше. Треба, певно, то як я вже тут на око, піти з'їсти хот-дога. Хлопці прийшли теж на каву. Так, отут ми їдемо і бачимо. Поверніть направо. Що нам треба повернути направо, але не то я показую. Так, я показую, отут заправка, де знімали королеву бензоколонки. Як вам місцина? Всі страни, всі країни знають це місце, бачите? Отут де я їжджу, де їздить юний ентузіаст. Так, от того я ніякого не їв, але їду купити запчастину до цього, до бензоколонки. Кажу, до бензоколонки. От показав вам королеву бензоколонки. І вже кажу, до бензоколонки. До газової колонки їду запчастину купити. Це місто Пирятин називається. Тут знімали фільм «Королева бензоколонки», хто не знав. Так, приїхав я на ту вулицю, що мені треба. Десь тут є такий магазин, який називається «Зірка». І десь тут продають все до газових колонок і котлів. Поки я їхав, чую такий звук «пік». Це такий сигнальний звук, якого варто боятися, бо щось сталося. А сталося ось що. Так. Понімаєтесь ви по значках? Отаке загорілось. Я понімаюсь. Це означає, що я підкачав колеса, тиск помінявся, датчик в колесах, датчик тиску зреагував. Все, загорівся сигнал. Тепер мені треба, я приїхав, зупинився на рівну поверхню. Є в мене тут на панельці, бачите? От, така сама кнопочка. Це не панелька, це між сідушками. Тепер я її затискаю, тримаю. І тут пік і пропав. Все, тепер воно зафіксувало той тиск, що є. Спереду і ззаду, якщо цей тиск поміняється, знову мені буде сигналізувати отакий значок і такий звук. Так що все класно. А от стоїть переді мною апарат, якому не потрібні такі датчики тиску в колесах. Знаєте чого? Того, що в нього немає колес, бо то танк. Чим мені подобається Пирятин? Тим, що це дуже широке місто. Тут нема такої проблеми, думаєш, ага, отут є місце, зараз стану, а мені до магазину ще 500 метрів, наприклад, там може не буде де стати. Тут точно буде де зупинитися. Тут дорога широка, місця багато, тротуари широкі. От, взагалі класно. Так що все.
летимо на базу. Пристебуємо ремені безпеки і вирушаємо. Метров, поверніть направо на з'їзд. Ще раз близько показую. Так, заїхав я до експерта одного такого бивалого вже. І беремо в нього початок нашого нового бізнесу, нового хобі, нового захоплення. Але все воно не поміщається в багажник. Треба складати сідушки. Чим ми зараз і займемося. Сідушечки в Сеаті складаються отак, дергаєш. А якби була третя рука, нахиляєш тою третьою рукою сідушкою, вона складається. Так що я виключаю, бо мені треба працювати. А того що? Це щотка, смітка. Класно. Гусіне крило. Ясно. Все, будемо вникати і займатися. Так що, заскочили в бричку і летимо зараз в магазин, того що нам треба купити краску. Покрасити два серйозних об'єкта 60 на 60 на 60 під кодовою назвою Дадан. Як? Дадан. А що це таке? Ну ті, що знають, ті вперше розуміють. Чую. Я теж, я не вперше, бо Назар мені ще казав, а тепер експерт сказав, то я вже знаю. Значить, летимо, купляємо дві банки краски різних кольорів. Відразу купимо, будемо ту свою браму красити, купимо три кольори. Ні, два однакові, бо я люблю зелений. І ще купимо якийсь, не знаю, який ще купити. Ну, побачимо, на місці зорієнтуємося. І вже дзвонив до мене Сергій, чекає мотоблока. Угу. Ну, хотів він, як чекає, він казав, я йому казав, що я подзвоню, він вже, певно, настрьомий з самого ранку. А я ще поки їжджу, рішаю по Пирятинах там туди-сюди. Ще добре, що я в Пирятині хот-догів не їв на Орку, а то би було б ще на півгодини довше. Та морква була б не сіяна. Ну. Як ти казав слово дам-дам? Не дам-дам. А як? Да-дам. Підписники, хто знає, що таке дадан, то пишіть, бо я не знаю. Машина. Що ведічок по краску, по фарбу. Будемо фарбувати. Дандани чи як воно там. І що там ще будемо? Ага. І ще будемо фарбувати ворота. От такі діла. Так, кажу, холодно. Жарко, такий різкий перепад температури. Від холодіни, від фуфайки до майки. Що... Ще не можу якось адаптуватися. Дуже жарко. Ні, дуже класно, в принципі, але... Але... Якось ще... Непривично. Та й так. Мабуть, вибирає фарбу. Треба нам аж 4 банки тієї фарби. І все, і будемо сьогодні... Пахать, працювати. Сюди. Показуй. А що так мало? Так це на один об'єкт, це на другий. А для того, для воріт я не взяв там, не знаю, там якісь різні ціни, нема вибору, і різні банки, і не знаю, яку брати. 900 грам коштує 275 гривень, така я, якась там є. От, а того саме найдешевше. Ну на ворота якось не хочеться саме найдешевше брати, щоб через рік знов воно пооблазило. Дійсно. Цим хоч будемо житло фарбувати, так? Ладно, подумаємо, давай. А ворота вже хай будуть, так. Аврора, що в Едік по пензлика? Все купляємо разнобой. Фарба там, пензлик тут, то забули, повернули направо, треба було наліво. Круг дали. Отако їздимо. Ще сьогодні такі організаційні. Всякі вопросики рішаємо. Тоді фарбу зараз маємо відвести, тоді нам будуть малювати ті домики. А тоді вже ж їдемо в село. О, на вечір може. Вже ж на вечір заїдемо.
Ще маємо посіяти сьогодні ту морку. А вже всі інші культури, то трошки як потепліє ґрунт. Там кавуни, кукурудзу треба в травні десь. І все. Купив, так? Да? Добре, супер. Ага. Широкий такий. 4.101.6 ми. Ага, все, давай, підходить, давай. Нормально. Все цвіте, клас. Садок вишневий біля кожної хати. Скоро почнуть хрущі цвісти. Здалека в такий класний пейзаж відкривається. Взагалі, якщо здалека, але не хочеться сильно далеко вертатися. Так, все. А запах стоїть який неймовірний. Але пахне. О, тут би тюльпанчики, все. Там вдалині різнокольорові тюльпани. Дуже гарно пахне. Дуже хотілося передати вам, але запах камера, на жаль, не передає. Сливки зацвіли, бджоли працюють. Класні тюльпани. Кажу, шкода, що камера запах не передає. Так, все гарно? Клас. Всі дерева цвітуть. Супер. Так я навіть не знаю, що це за квіти оті фіолетові. Фіолетові квіти, так і називаються. А там тюльпанчики, рядочки. Ну. Та взагалі, як я то все буду тримати в порядку? Сьогодні, поки я доїхав, вірніше, я... Хотіли, щоб я мотоблоком зробив, але я поки туди-сюди по перетинах покатався, то вже вони трактором там зробили. Але зато купили солярки 5 літрів, і я маю 5 літрів солярки. То вже мені хватить, а хватить. Так, ви вже, звичайно, мабуть, зрозуміли, що то таке. Я ще сам до кінця не зрозумів, але я знаю, що... Як то сказати, в мене є спеціальний коуч, який погодився то все мені підказувати. От. І буду займатися. Скоро буде цікавий ролик, як ми то все сюди будемо привозити, ставити і так далі. Все буду розказувати про все. Мені дуже цікаво. Наразі навіть от на ті дерев'ячки дивитися. Потім побачимо, може їх треба буде якось апгрейд їм зробити. Може це вже вони старі, а може вони пригожі, я не знаю, не знаю, нічого не знаю. Але поки що маємо те, що маємо. На цьому прекрасному фоні, під цей чудовий звук, буду казати вам до побачення.